Слава Ісусу Христу! Мене звуть отець Владислав. Я маю бути настоятелем парафії, яка починає створюватися на Ревандівці в місті Львові. Зараз з нетерпінням очікуємо єпископа і сьогоднішню подію, яка відбудеться з приводу посвячення Христа тимчасової каплиці в новоствореній парафії непорочного зачаття Пресвятої Діви Марії. Всім нам бажаю Божого благословіння, всім нам випрошую багато віри, витривалості і вірності євангельським чеснотам, до яких запрошує нас сам Христос. Серед нас вітаю нашого митрополіта, архієпископа отця М'ячеслава Мокшицького, і з великою радістю прошу його про посвячення символу нашого спасіння Христа на території, де буде в майбутньому поставлений, збудований храм Божий. Починаємо теж урочисте сьогоднішнє святкування літургією, яку будемо продовжувати після посвячення в храмі. Ваша Екселенція, щиро вас вітаю і прошу про молитву. Допомога наша в імені Господа, який створив небо і землю. Молімося. Боже святий Отче, Ти постановив так, що хрест Твого Сина став джерелом усякого благословіння і причиною всіх благодатей. Будь нам милостивим, коли ставимо цей хрест на знак нашої віри і вчини так, що ми через єднання з Христом тайні Його мухи осягнули в вічну радість Воскресіння. Ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Я дуже хвилююся і дуже радий, що цей момент настав, коли призначений своїми настоятелями, маю виконувати функцію того, хто буде створювати тут, на цьому місці, нову парафію. В Одесі, де я дотепер працював, кажуть так: як назвеш корабель, так він і попливе. Ми дійшли до спільної згоди, я думаю, що це Боже натхнення, що ця парафія в майбутньому має бути названа і присвячена непорочному зачаттю Діви Марії чудотворного медальйона. Це є велика радість, бо це є велике діло Боже. Великим ділом Божим є і те, що 13 років тому наш митрополіт, отець-єпископ М'ячеслав Мокшицький отримав єпископські свячення. Для нас це є сьогодні подвійна радість, що разом з ним можемо пережити цю Пресвяту Євхаристію як найбільший дар Божий. Отже, єпископе, прийміть наші подвійні вітання з приводу ваших єпископських свячень і з приводу того, що Боже діло починається тут, на цій землі. Отцю настоятелю, Владиславу, за слова привітання і за запрошення на сьогоднішню історичну урочистість. Дякую також за вітання з нагоди річниці моєї консекрації. Перебуває в цьому домі молитви, а благодать Святого Духа нехай очистить живу святиню, якою є ми. Амінь.
Боже, Ти згідною до подиву мудрістю визначаєш обов'язки ангелам і людям. Чини милостиво, щоб наше життя на землі оберігали ангели, як і в небі завжди служат Тобі через Господа нашого Ісуса Христа, Сина Твого. І сталося на небі війна. Михаїл та його ангели розпочали бій зі Змієм. Прославлю Бога за ангелами разом. Мого дня я закличу до тебе, ти пошлеш мені відповідь. Ось справжній ізраїльтянин, у якому немає підступу, каже йому Натанаїл, звідки мене знаєш? А Ісус у відповідь йому сказав, ще до того, як закликав тебе Филип, я бачив тебе. Сьогодні в Львівській архідіецезі важлива подія, яка припадає на особливий день свято святих архангелів Міхаїла, Гавріїла та Рафаїла. В першому читанні святого Йоанна ми почули про битву архангела Міхаїла зі сатаною та про його перемогу. Про те, що сатана був скинутий з неба у відхлань. Ім'я архангела перекладається «то як Бог», а отже можна сказати, воно є повністю протилежне до того, чого прагне сатана. Він бажав бути рівним Богові, не хотів підпорядкуватися йому, вибрав дорогу спротиву і боротьби з Богом. Архангели та ангели – це створіння, які, як і люди, мають вільну волю. Тому частина їх вибрала Бога та служіння йому, а інші відмовилися слухати Бога і пішли служити Люциферові. Цей поділ на добрих і злих ангелів, ця драма непослуху, перейшла потім на людей, які спершу піддалися спокусі і первородному гріху, а пізніше коїли багато інших гріхів. Дотепер є люди, які, як злі духи, не бажають слухати Бога, хочуть бути як Бог, самі собі встановлювати закони відповідно до власних забаганок, пожадання та вигоди. Таких людей зустрічаємо в щоденному житті і не раз запитуємо про те, чому вони вибирають зло, чому бути ворогом для інших здається їм кращим від того, щоб бути другом. Люди, які не бажають бути слухняними Богові, вже на землі створюють собі та колишнім пекло. Адже гріх, непослух, ведення законів, які суперечать Божим постановам, ведуть до зла, наслідком чого є страждання, фрустрація війни. Тому ми потребуємо місця, де буде проповідувана інша дорога, згідна з Божими наказами і заповідями. Потребуємо таких місць, де не лише можна торкнутися до святості, а й навчитися, як нею жити і здобувати її через послуг Богові та свідомий вибір, так хочу служити Тобі. Таким місцем стане ця каплиця, а в майбутньому – новий костел. Це місце, де буде пригадуватися споконовічна правда про те, що добро перемагає зло, що Божі істоти сильніші від злих, що вони дані людині для допомоги в боротьбі зі злом, гріхом, що вони стають біля нас –
і допомагають у цій добрій доброті для Божого Царства. Тому дякуємо Богові за таких могутніх, святих, слухняних і відданих Богові і нам заступників, які в важливих подіях є з нами і підтримують цю велику справу. На протязі багатьох років спільнота Львівської церкви намагалася утворити парафію на Левандівці. На протязі багатьох років ми борилися за справедливе ставлення та створення можливості мешканцям цього району Львова для забезпечення їх релігійних прав, гарантованих Конституцією. З різних сторін ми чули про потребу будови храму, де наші вірні могли би практикувати свою віру. Це прагнення не були лише сентиментальними спогадами, а потребою серця. Перед цими проханнями та потребами не можна було бути глухим, і ми вдячні цим вірним за їхню наполегливість, бо це вона стала причиною утворення парафії та віддання її під опіку спільноти отців-місіонерів. Сподіваюся, що ця присутність і праця стане продовженням присутності їх у Львові, як це було перед Другою світовою війною. На руки тут присутнього настоятеля провінціала отця Леоніда дякую за рішення згромадження отців-місіонерів святого Вінтенція Павло про прийняття на себе труду творення парафії та будови храму Пресвятої Діви Марії чудотворного медальйону. Дуже дякую отцу Владиславу, настоятелю тієї же спільноти, за прийняття цієї місії. Але перш ніж виросте тут святиня і допоміжні душпастерські приміщення, тимчасову роль буде виконувати ця освячена сьогодні каплиця. Нехай тут зростає слава Божа, нехай звідси виходить повчання та заохочення до послуху Богові про перемогу добра та подолання всіх труднощів, які на нашій дорозі ставить сатана, вічний ворог людини. У цей радісний день хочу виразити вдячність Богові за благословіння з сьогоднішнього дня та цієї справи, адже без Його благословіння ми не зробимо нічого доброго. Дякую всім гостям, мешканцям Левандівки та місцевій парафіальній спільноті, яка лише народжується тут. Радію з присутності децизіального і монашого духовенства. Господь сказав: «Одні других тягарі носіть», тобто допомагайте, потішайте, підтримуйте одні других. Сьогодні, як мені здається, ці слова оживають в цій каплиці, яка повстала завдяки людям доброї волі, яких Бог нехай благословить і обдаровує миром. Амінь.
благословенне. Тебе і навіки. Допомога наша в імені Господа. Охристи небо і землю. Сьогодні перші оголошення, і, знаєте, починаються від того, що добре розумію вираз «не мати дах над головою». Бо ми тут лише плівку маємо, а даху ще не маємо. Дасть Бог, що до кінця цього тижня наші робітники завершать зовнішні роботи по каплиці, і в неділю відбудеться перша служба Божа, який кожен з нас або багато з нас носить. Це та Пресвята Богородиця, яка колись давно через Пресвяту Катерину Лабуре казала дати цей медальйон, друкувати, розповсюджувати, і цей медальйон буде захищати. Для нашого згромадження, для нашої всієї вікінційської родини цей медальйон має дуже визначно велике значення, і тому ми так розумовуючи віддаємо це місце, віддаємо Богородиці Пресвятого Діла Чудотворного медальйона.